повітрі. Адже норвезька риба готується неймовірно швидко, зберігаючи чудовий смак та користь. Так дуже легко ви можете не лише запікати норвезьку сьомгу на грилі, а й приготувати смачний літній суп. Приготувати копчену рибу вдома дуже просто. Вам знадобиться фольга, декілька шарів, складаю її, викладаю її у казан. Тепер мені знадобиться 4-5 столових ложки рису, саме стільки цукру і по одній столовій ложці чорного та зеленого чаю. Тепер мені знадобиться зверху викласти рибу. Можна викладати на фольгу, а можна зробити спеціальну конструкцію. Якщо у вас немає спеціальної решітки, як у мене, її можна зробити власноруч. Вам знадобиться ось така форма. Це м'яка фольга, але вона дуже добре тримається. Закладаю її ось так всередину, для того, щоб була така поличка. І тепер на неї будемо викладати рибу. Але рибу спочатку треба гарненько підсолити та приперчити. І обережно викладаю всередину. І я впевнена про якість моєї риби. Я знаю, що вона буде добре триматися і матиме чудовий смак, особливо на свіжому повітрі. Тепер треба дуже міцно закрити кришкою приблизно на 15 хвилин. Потім відкрию і ще декілька хвилин буде риба готуватися без кришки. Наша закопчена риба вже готова. Вона навіть охолола, і я її ось так одним шматочком можу дістати і ось так прикрашаю. Має вигляд по-садовому, по-справжньому, на свіжому повітрі. Це риба на сніданок, обід або вечерю. Смакуйте! Провели чудовий садовий ранок, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера. Па-па!